Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. Благодарую вас за лайки, за компліменти, за вашу увагу, за активність на моїх каналах. Так, забула світло вімкнути, тож вибачаюсь. Благодарую вас також за те, що ви пишете мені навіть не компліменти. Так давно мені пані одна написала, що вона дуже розчарувалася в мені, бо я сказала замість «дякую», «спасибі». Я не буду зараз ставити якусь оцінку, хоча для мене все зрозуміло про пані, ну більшість, да? А все, що я пані, якщо ви дивитесь, звісно, я хочу вам побажати щастя і запрошую до себе на індивідуальні консультації, тому що я можу тільки уявити, як же вам важко жити з такою категоричністю в цьому житті, да? Но я вам ще скажу, що в принципі ви не зовсім винні, можливо, ви просто ще все ж таки не зрозуміли, що ви все можете змінити і що треба бути гнучкими і давати як собі дозвіл на помилки, так і іншим. В будь-якому випадку це мене не зупиняє, да, продовжувати мою роботу. От, все ж таки, навіть хтось буде ставити дизлайки, це все одно допомагає розвитку моєму каналу. Тож, будь ласка, не стримуйте себе. Все, що хочеться, пишіть. Я завдяки, залюбки, буду вам відповідати. І так, любі друзі, що є і що буде? Пам'ятаєте, це сигніфікація, да? Ну, о Боже, це мій стан точно. Плюс-мінус до того, що буде, да? Щоб ми зрозуміли, вау, можливо, ми одразу щось... І як порада до всього цього дійства. І потім я ще одну енергію витягну з колоди богині Древньої Греції. Ну, любі друзі, дев'ятка мечів. Дивіться, дев'ятка, такий стан, дев'ятка – це перед початком якогось нового, да, етапу в житті, перед десяткою, тобто. І знаєте, як то буває? Загострення перед одужанням, да? Іноді навіть перехід на інший рівень ми можемо навіть на фізичному рівні його відчувати. Так, таке буває насправді. От, і тут, дивіться, карта каже про те, що у когось просто такі вічі, можна сказати, да, відчуття безвихідь, в общем. От. Тут про якісь невдачі, хвороби, таке відчуття, що начебто чорна смуга життя. У когось відіграються грошові втрати, страхи. Тут буде потреба в отриманні допомоги. У когось з'являться або проявляться якось суперники. В деяких випадках дуже рідко ця карта може казати про фізичну смерть. Можливо, це у вас було зараз не тільки про вас, да? Це ваші енергії, в котрих ви зараз знаходитеся, і смерть на вашому оточенні, да? Вона на вас так само може впливати, чиясь смерть на вас може впливати, навіть ну, доводити вас до психосоматики, правильно? О, тож, будь ласочка, не готуйтеся вже помирати, не фокусуйтеся, завжди вам повторю, не фокусуйтеся на от саме все, випала карта, то обов'язково я помру. Ні. Дивіться, тут ще карта каже про небезпечних ворогів, котрі готові зруйнувати все вами нажити, скажімо так. Да? От, і знову таки, дивіться, це не означає, що в них все вийде. Да? Це все не означає фатальність і крайність. Да? Можливо, ви думаєте про ворогів. Ну, зараз, ну, наприклад, українці. Да? Вороги, ми розуміємо, кого це, про, ну, про кого може карта казати. Тому що те, що ну, війна, да, і ворожість до нас, вона в будь-якій нашій сфері відіграється. От, дивіться тепер, що, да, як можна. Одразу на п'ятірочку мечів, да, тобто пониження вібрацій. Дивіться, п'ятірка мечів, знову таке,
Можна сказати, що чорна смуга життя або ваше відчуття такого, да, воно може продовжуватись. Тут так само можуть бути якісь втрати і скорботи, трагічні навіть випадки. У когось просто буде занепад сил. От, наприклад, я вчора дуже захворіла, не витримала мене, довманула психосоматика, розумієте? То для мене це так відіграється. От, звісно, сьогодні, наприклад, мені вже трохи краще. Я все ж таки вирішила відволікти себе, да, і зайнятися улюбленою роботою, розкладами. От. Але, наприклад, тут занепад сил, да, в мене я відчуваю, в мене ще є слабкість і так далі. Тож просто дивіться, да, у карти, я просто для чого зараз це все кажу? Щоб ви зрозуміли, що не обов'язково у однієї людини відіграється повний набір, розумієте? От для мене це просто занепад сил, тому що мені треба вийти повноцінно з психосоматики. Мені набагато краще вже сьогодні, бо я вчора прокачалася, да? Але в мене є слабкість. І я розумію, що ще декілька днів я просто дозволю собі відновлюватися. Тобто в мене буде такий життєва схема життя, це буде лайт у всьому. От, далі, дивіться, тут про ворожнечу і можливі сварки з колегами або близькими людьми. Як з цього вийти? Що нам допоможе? Да? Плюс це в нас туз кубків. В даному випадку карта каже про пробудження почуттів, тут про появу нових бажань, новий погляд на життя, якісь незвичайні та приємні події, свято, радість, веселощі, комфорт, кохання. Тут про новий союз, котрий принесе успіх. Да? Тож, як вийти з такого стану? Наприклад, якщо тут вороги, ворожнеча, да? Тобто продовжується просто якась ситуація, от, то, можливо, треба з кимось об'єднатися, щоб вийти з такої ситуації. Да? Тут казалося, що потрібно звертатися по допомогу. Так не треба себе стримувати, якщо вам треба допомога. Любі друзі, слабкість – це не те, коли ви не просите допомоги в той час, коли вона вам справді потрібна, розумієте? Слабкість в іншому. Слабкість – це залишатися в стані жертви і не виходити. Оце буде слабкість. А якщо ви просите по допомогу, якщо ви реально розумієте, що ви не можете все в цьому житті зробити самі, ото буде ваша сила. Будь ласка, якщо ви в такому стані, просіть про допомогу. Якщо ви відчуваєте, що ви з чимось не можете самі впоратися, просіть. Да? І це вам допоможе. І тут про новий погляд на життя. Про що це каже? Як це допоможе вийти з чорної смуги життя? Тому що треба зрозуміти, що на якихось емоціях, да, на якихось своїх вібраціях ви розкачали той маятник, і він зараз фігачить просто в одну сторону, розумієте? Треба почати вже цьому, я розумію, що це нелегко, але треба цьому почати радіти. Чому? Тому що ви повинні розуміти, постійно погано бути не може, не буде. Це тимчасово, да? Це для чогось вам дається. Можливо, наприклад, як я, да? Я була до того там в таких неекологічному просторі, да? Оточенні і так далі. Потім я повернулася в безпечне місце, але я не дала собі жодної секунди відпочити. Да? І в мене були думки, що я можу дійти до такого. Деякі речі, да, ще теж в мене не пропрацьоване на 100%, і тому все ж таки Всесвіт сказав, окей, стоп через психосоматику, да, і тоді знову таки з'являється новий погляд в мене на життя, я знову собі, Боже, думаю, ти ж усім кажеш, ти ж навчаєш, ти ж допомагаєш іншим людям, ти ж сама повинна бути так само відповідальною, і все, я собі пообіцяла, все, жодного разу я більше не буду кудись гнатися, тому що, вчора мені не сподобалось, так, я медитувала майже півдня, да, але, я б могла без того обійтися, просто медитувати кожного дня по годині, по дві, наприклад, і просто обійтися без психосоматики. Розумієте, про що? Тобто, такі кризи, їм, я розумію, що, да, воно якось цинічно радіти. Як можна цьому радіти?
Але треба розуміти, що це тут точно треба брати плюс, тому що через кризу у вас може з'явитися новий погляд на життя. Щось ви почнете розуміти, щось ви почнете, як знаєте, відщолкувати в моєму житті. Ага, оце, такі події були, да, що я зараз можу, як мені це, ну, з цим бути. Тобто змінюйте тут вже самі свій погляд на це життя, да? Намагайтеся, тут про веселищі, комфорт і кохання, да? Тобто якщо ви навіть в такому стані, не просто не заглиблюйтеся, це можливо просто стан ще, на стан жертви притягується, розумієте, коли нам важко, любі друзі, ну дуже легко тоді люди заглиблюються в стан жертви, стан жертви він підтягує оце все, і якщо ви будете тривалий час просто себе просто тупо жаліти, і все, нічого не робити, розумієте, ви будете і нижче, глибше занурюватись, і тоді чорна смуга, вона буде, ну, тривалий час не буде скінчуватися, розумієте, тривалий час, вона не буде все життя, але тривалий час вона буде, тож тут важливо вам переключитися, зрозуміти, що навіть якщо ви вважаєте, що зараз у вас сама чорна смуга, да, ви розумієте самий темний момент перед сходом сонця, правильно? Самий темний момент. Тож, дивіться, нові бажання, да, знайдіть до чого вам, чого ви зараз хочете. Передивіться, тут треба щось передивитися, тому що тут ви можете стартанути все ж таки в щось нове, новий якийсь етап. Паш кубків, що буде заважати в даній ситуації, да, тобто її погіршувати, скажімо так. Ну, в такій позиції карта каже про зустріч з якоюсь молодою особою. Вона може, ну як її впізнати, да, ту особу, вона може бути капризною. Ця людина здатна на лестощі та зраду. Ну, ви може одразу і не будете знати, що вона здатна на зраду, да, але якщо людина заходить до вас з лестощами, то, ну, просто придивіться до неї, да, і там, ну, будьте обережними. Дивіться, тут про шахрайство, обман, хитрощі з боку інших. Для когось відіграється, що старі звички заважають вам просуватися по шляху кар'єрного росту або в творчості, в принципі, в житті. Да? Тобто, знову таки, треба почати змінити свій просто погляд, да, на життя самим тут розібратися. Шахрайство, да, нащо я даю себе обманювати, ну, яка в мене в тому користь, тому що в будь-яких обставинах життєвих в нас є користь, люди навіть хворіють з якоюсь своєю користю, розумієте, я вам сказала за свою психосоматику, да, я розуміла, що я зараз, ну, ще така збуджена, тому що я ще не відійшла від, ну, від війни, від всього цього, да, ну, тобто не прийшла, скажімо так, в себе, я так само. Я, ну, підсвідомо, я розуміла, що поки мене не просто не вложе зараз всесвіт, я не можу зупинитися, ну не можу. Бувають такі моменти, я теж людина. От. Тому, будь ласочка, да, у вас є туз кубків, бачите, у вас є все благо, от, котре вам, але якщо ви тільки зміните свій погляд, якщо ви зануритеся в стан жертви, вам буде важко звідти вийти. І так, як порада на все це, да, четвірка кубків, дивіться, тут про таке, знаєте, перечуття змін, якісь нові зустрічі та можливості. Але карта каже, що ви ще не відійшли від минулого, а в голові у вас вже плани на майбутнє. І це дуже чудово, любі друзі. Минуле відійде. Якщо вам важко щось відпустити, воно піде. Ви головне, все ж таки, перетягуйте свою увагу на своє майбутнє. І знову таки, треба зупинятися, да, заземлятися і згадувати про ту ситуацію, про те життя, котре у вас є тут і зараз. Розумієте, не можна бути або в минулому, або в майбутньому. Або в минулому, або в майбутньому. А де сьогодення? Сьогодення теж треба приймати, розуміти, де ви є і що з вами відбувається. Да? Тоді ви можете лагідно, скажімо так, і будувати плани на майбутнє. Ну і це буде логічно, скажімо так, і для вас, і для Всесвіту. Тому що якщо ви тільки там і там, да, в минулому і в майбутньому, тоді ви знецінюєте сьогодення, да, і тоді знову таки будете притягувати знову якісь негаразди. От. Дивіться, тут ще про несподівані ситуації, події якісь, котрі можуть змінити життя ваше.
та ваш світогляд, да? Тобто, будь ласка, тут не пропустіть, бачите, взагалі, от прям чотенько сьогодні карти, прям одна під одну розказали, да? Не пропустіть, будь ласочка, не пропустіть якісь гарні події, несподівані, чотирнадцятий якийсь, да? Щось несподіване таке, чого ви не чекали, і, будь ласка, намагайтеся перемкнутися на ці енергії, і тоді буде вам щастя, любі друзі, ви швидко з цього вийдете, тому що це не старші аркани, це може бути 1-2 дня, да, така у вас буде казатися все. От реально, ну, в мене теж так було, вчора я думала, що почалася чорна смуга, сьогодні трошки зранку теж думала, бо була зранку слабкість, от, і я маю песика і не можу йому відмовити, звісно, погуляти, да, зранку, там, вигуляти його і так далі. Але потім почалися гарні події, я просто перемкнулася і дуже щаслива від того, і мій стан, звісно, змінюється на найкраще з кожною хвилиночкою. І так, які енергії нам допоможуть скоріше вийти? Ого, люблю її! Скоріше вийти з такого стану. Ну, дивіться, любі друзі, знову таки, да, тут про щастя, тут про кохання, тут про самоцінність, тут про те, що ця пані, вона точно, вона королева, розумієте? Якщо ви чоловік, то зрозумієте, да, що, ну, вона королева, ви король. От. Треба це зрозуміти, тому що ви є окремим всесвітом, але єдиним з усім. Розумієте? Але ви окрема індивідуальність, ви окрема цінність, ви просто неймовірне щось, хтось, да? От, тож, будь ласочка, такі енергії вам будуть допомагати зрозуміти, що ви потрібні саме тут, саме такими, які ви зараз є, тому що саме зараз ви найкраще своє втілення, от яким, якою б ви зараз не були. Це ваш найкращий наразі варіант. Будь ласка, прийміть себе повністю і світле, як то кажуть, темне, просто прийміть. Так, я така, я кайфую від себе, це не означає, що ви не можете змінюватися, але обов'язково прийміть себе. І тоді у вас енергетичні, бачите, тут як крила навіть у неї, енергетичні, просто високі вібрації. Тут про таку високу духовність, тому що, бачите, фіолетове сяйво, а фіолет це в нас, ну і корона, да? А це теж можна таку асоціацію провести, як вища, божечки, як вона... Ці, як вони називаються, забула, вибачте, в общем, я забула, вибачте, але фіолет, да, це найвища, найвища, скажімо так, духовна енергія, так вважається, да, тому що чакра, вища чакра, вона ще її називають коронною чакрою, да, і в неї є фіолет, колір її фіолетовий, розумієте? Тож, будь ласочка, розвивайтеся духовно і буде вам щастя. К щастю, для тебе особистий зріст – це творчий процес і священна мандрівка. Боже, як гарно сказано. Я вам покажу, можливо, я не дуже коректно переводжу. Будь ласка, любі друзі, кому не подобається моя українська, я хочу вибачитися, да, але, щоб ви розуміли, в мене нема за це відчуття провини. Я взагалі родом з Донбасу, щоб ви розуміли. Я її зараз, скажімо так, практикую, вивчаю і практикую. Да, я не знаю деяких слів, тому що ну, я пам'ятаю зі школи українську мову, от, але, звісно, там деяких слів не було, там, наприклад, про езотерику і так далі. Да, ну, або я їх просто не пам'ятаю. Тому, будь ласка, якщо вам все одно кортить щось написати мені негарне, все одно пишіть, я все одно з благодарністю все приймаю, тому що я хочу завжди бути на от таких енергіях і буду, і вам того бажаю. З повагою, Софія.